станція метро «Перемога» може бути не здана вчасно, кажуть у Харківметробуді. Причина – крадіжки майна підприємства. За останні дні, розповіли нам у Харківметробуді, сталося кілька випадків поступлення майна зі складів Харківметробуду, розташованих на околиці міста. Як розповів представник Харківметробуду юрист Валерій Гоготов, з 10 вересня сталося кілька епізодів крадіжки майна зі складів Харківметробуду. Кілька десятків озброєних невідомих проникли на територію складів і на вантажівках КАМАЗ і ГАЗ вивозили і вдень, і вночі майно Харківметробуду. Ви знаєте, дуже тяжело противодействовать людям, у которых есть оружие. Очень тяжело. И которые бегают, ну, они скрывают свои лица. На территории ведется видеосъемка. Все камеры, которые, то есть они знали уже, где установлены видеокамеры, они все их вот вернули в обратную сторону, чтобы не фиксировать. Все происходило, ну, у них централизовано, то есть спланировано. То есть это явно организованная группа, которая была цель одна – завладеть имуществом метростроя. Лише за попередніми підрахунками, збиток, нанесений підприємству, може обчислюватись не одним мільйоном гривень, каже юрист. Крім того, під зривом будівництва метро, оскільки невідомі підсупили спеціальне обладнання. Один з таких епізодів зафіксували правоохоронці, яких викликали співробітники метробуду. Машину КАМАЗ, яку задержали сотрудники правоохоронних органів, вони задержали вже ночі. Попросили наших сотрудників установить это ваше имущество. Мы установили, что наше имущество, потому что там специальное оборудование для строительства именно метро. То есть его другого в том районе не может быть. То есть этим оборудованием пользуется только метрострой может. Поэтому скрыть эту информацию, как они говорят, это мусор, это невозможно. Цю вантажівку відправили на штрафмайданчик крайвідділу. Невідомі ж, які здійснювали вивезення майна зі складів метробуду, каже юрист, пояснювали це тим, що вони вивозять сміття зі складів, які начебто належать їм на підставі договору оренди землі. Судова тяганина між третіми особами і Харківметробудом тягнеться вже не один рік, каже юрист підприємства. Договор оренди землі був заключений в судебном порядке, что является незаконным, потому что договора аренды земли заключаются на основании решения органа местного самоуправления. И в судебном порядке обязали Куленичевский поселковый совет с нашими оппонентами заключить договор аренды земли. Он был заключен с 2010 года. Следовательно, с 2010 года наши оппоненты считали, что это полностью их земля, и более того, считали все, что находится на земле, половины базы, это принадлежит им. В 2013 году были поданы исковые заявления о признании права собственности на постройки метростроя, который находится на этом земельном участке. И суд выносил решение в пользу наших оппонентов. Нам в то время удалось получить положительное решение. Мы опровергли с помощью прокуратуры эти все решения. Мы вернули 8 строений опять в собственность метростроя. Втім, навіть із тих 5 приміщень, що поки Харківметробуду не вдалося повернути у свою власність, невідомі не могли вивозити майно, бо воно належить метробуду, каже юрист. Враховуючи великі збитки, нанесені Харківметробуду, представники підприємства написали заяву до правоохоронних органів. Нині правоохоронці вже порушили кримінальне провадження за фактом крадіжки майна у особливо великих розмірах. Проводяться слідчі дії. А у Харківметробуді сподіваються, що будуть встановлені особи, які підсупили майно підприємства, і метробудівці зможуть продовжити будівництво станції «Перемога». Через важливість ця справа перебуває на контролі у керівництва МВС міста і області. Телеканал «Р1» і надалі стежитиме за подіями навколо будівництва харківського метро і розповідатиме про це у подальших випусках новин «Р1».